Синя гілка. За офіційною інформацією 6 місяців, але вже пройшло більше 2. Нічого не робиться. За інформацією, яку вже ми отримали від керівництва міста, це серпень, це вже 9 місяців. За інформацією, яку ми отримали від підрядників, які зараз за прямими договорами почали робити підготовчі роботи, але ж ще немає ні проектно-кошторисної документації, ще навіть немає експертизи. Тому що всі заяви робляться на основі такої попередньої експертної думки, яка не затверджена жодним чином. Ну, вона може вже змінитися. Може змінитися. У нас багато зараз. У нас багато таких проєктів робиться. Так, ви абсолютно праві. Отже, за інформацією підрядної організації, це осінь. Осінь це вересень чи листопад? Не знаю. Так що, раніше вересня, листопада мені нічого вересня, листопада вам не чекати. А ми ще ж збирали круглий стіл, академічне наукове середовище, яке висловлювало свою думку з цього приводу. І відповідно до складності робіт, відповідно до класу робіт, всі сходилися на такій думці, що це не менше одного року.